Чудові дерева яблуньок, горіхів, ростуть квіти. І ні, я не в якомусь саду. Я поряд з канавою, по якій по факту мали б текти дощові води. І течуть. Однак через зарості в самій канаві та на її узбіччі тільки-но випаде дощ, вся вода лється прямо в угіддя. В огороді вода. Кругом, слухайте, тут у мене колодязь. Колодязь був затоплений повністю рівно за двором. І вище двора, бо що то говорити. То просто один ужас. Як то можна так жити і взагалі? Гади вже тут, вже розводяться гади. Пані Ганна – жителька мікрорайону Горяни в Ужгороді. Саме її хата розташована навпроти канави. Днями пенсіонерка змушена була знімати підлогу та оновлювати фундамент, адже від вологи у будинку все покрилося пліснявою. Однак не тільки пані Ганна стала заручницею ситуації. Повний двір води. Бо та вода сходить одних до нас. Ой. У 8-му році, що нас топило. Найбільша вода, ми визивали машину, машина викачувала. Та наша вулиця, взагалі, то чудо було. Ну, таке во. Подекуди засмічена та ще й відходами, які тут залишають недобросовісні жителі. Аби було зрозуміліше, це вулиці, над якими тягнеться об'їзна дорога митного контролю. Коли будували дорогу, обслуговування території взяли на себе представники служби автомобільних доріг. Час від часу після численних звернень жильців проводили покоси і на цьому крапка. Ця канава є у них на балансі і вони це визнають. І під тиском, під листами звернення в прокуратуру були. Тобто це тягнеться вже поспіль 10 років. Всю протяжність треба облаштувати тими бетонними лотками. Воно допоможе, тому що тоді вона не буде так заростати. Вона не так буде замулюватися з тими стічними, як кажуть, піщаними сумішами, які йдуть з самої дороги. Жителі сподіваються на облаштування канави бетонними лотками. А от що з цього приводу кажуть представники служби автомобільних доріг, розкажемо в програмі «7 днів».